Координатори, підійдіть сюди! Лідери фанатських груп! Скілки Вот Интер, телеканалы Интер. Пьяных не пускать. Пьяных не пускать. Харківська обласна адміністрація зараз переглянула роботу відповідно до народного повідомлення, яке є висловлено на Майдані у Харкові і на Центральному Майдані України. Тоді, коли кривава влада, яка напрямувала себе кривава, документи ніхто не знищував, тому що в п'ятницю було завершення роботи апарату обласної державної адміністрації, загальний відділ виконав свої функції, і сьогодні люди не працювали. Тому загальний відділ, відділ контролю, всі інші структурні підрозділи, які зберігають документи, сьогодні на роботі не були, і документів, з документами сьогодні ніхто не працював. Ми правильно розуміємо, що облдержадміністрація Харківській області кинута на призволяще? Якщо я тут, то вона не кинута. Сьогодні вихідний день, всі служби працюють. Наприклад, сьогодні виникло питання по пам'ятнику Леніна. В оперативно з'явився директор департаменту архітектури і містобудування, який відповів майже на всі питання, крім тих, які стосуються мереж, які пролягають під пам'ятником Леніна. Останні тому що потрібно охорони, детальне вивчення. Охорони, будемо, останнє питання – охорона щодо правоохоронних органів. Добкін заявляв, що оборонятимуть до останнього, що тут всі прийдуть і буде ціла армія обороняти облдержадміністрацію. Де ця армія, де ці правоохоронці і чому ніхто не захищає? Армія сіла в джип разом з Добкіним, я можу відповісти, і поїхала на територію сусідніх якихось країн. Питання до Василя Васильовича, де правоохоронці, які мають обороняти облдержадміністрацію? Ми розуміємо, що в звичайну суботу прості харків'яни сюди б не зайшли, так само, як і журналісти. Де охорона, де правоохоронці, силовики, які мали б анонсовано захищати всі раз? Силовики, на яких покладені функції забезпечення громадського порядку, знаходяться на своїх місцях і виконують свої функції. Сьогодні я спілкувався з начальником обласного управління внутрішніх справ Демченко Олег Михайлович, він знаходиться на місці, виконує свої функції. Головне – забезпечення громадського порядку, щоб у нас не було якихось провокацій. І це, ви бачите, ми тримаємо ситуацію так, щоб ні з однієї, ні з другої сторони не було якихось таких, знаєте, випадків, щоб чи комусь був завдана шкода, чи ще, не дай Бог, якісь гірші там ситуації. Тому ситуація знаходиться під контролем. Головне, щоб у нас все пройшло мирно і стабільно. Харків'яни, в першу чергу, хочуть, щоб був спокій. І ми повинні його разом забезпечити. Саша. Все, заходимо. Все, заходимо. А світло де вмикається? Все, це ще не кабінет, це приймання. Це передпокій до кабінету. Тут сидить секретар губернатора. Зазвичай. Не треба! Не треба! Не треба! Не треба! Не треба! Це портрет цієї людини, яка внаслідок відсутності своєї правильної реакції на ситуацію, яка відбувалася в Україні протягом трьох останніх місяців, яка замість того, щоб вирішувати питання в діалозі з народом і політичними способами, потягнула наш український народ до громадянської війни, намагалася створити цю громадянську війну, внаслідок чого загинуло більше сотні чоловік. То цій людині не місце в жодному кабінеті.
Янукович повинен відсидіти не в кабінети, а в інших місцях. Тому ми його залишаємо. Ура! Слава Україні! Друзі, ми всі можемо переконатися, що ситуація тут майже не змінилася. Я думаю, це можуть підтвердити ті, хто побував в цьому кабінеті, з журналістів, з депутатів. Особливо таємних речей тут немає, крім тих останніх дзвінків, які, можливо, там зафіксовані по телефону, і тих розмов, які можуть фіксуватися. Шкаф закрой. Не беремо з собою, друзі, не беремо з собою жодних сувенірів. Я хочу зазначити, що це не акція, це дійсно інспекція, громадська інспекція до цього закритого кабінету, в який до цього громадськість не мала доступу. І я хотів би сказати, що ми прийшли сюди не тільки для того, щоб проінспектувати, а також провести певні перемовини щодо наших подальших дій, бо Харківський Євромайдан є повністю громадським явищем. І ми хочемо певні домовленості, певні вимоги до тих людей, які підтримують життєдіяльність області з приводу формування нової влади, з приводу пам'ятника Леніна і деяких інших оргмоментів, які стосуються життєдіяльності Харкової області. Доля пам'ятника однозначно знесення. Але ми маємо діяти виважено, не завдавши шкоди місту, в якому ми всі народилися і живемо. Коли будете зносити, як? Ми зараз про це будемо домовлятися з тими людьми, які спеціалісти, які відповідають за архітектурні пам'ятники, які відповідають за комунікації, бо під пам'ятником Леніна метро, бо під пам'ятником Леніна багато шарів різних комунікацій, це і електрика, і газ, і вода, які побудовані в різні часи і, ну, скажімо так, нелогічно. Одна на одну перетинаються, ми маємо підняти всі ці схеми, узгодити. Я хочу зазначити, що це є найбільшим в світі пам'ятником Леніну, тому знесення його, як в інших містах України, не так легко. І маємо це узгоджувати з фахівцями. Інші пам'ятники не зупинуються? Це все. У нас першочергове завдання – це знесення Леніну, символічне, як символ декомунізації, десовітизації України. І далі по всім іншим пам'ятникам ми будемо вирішувати в окремому порядку. Я думаю, що ми будемо ставити питання про те, щоб переїзд Харківської обласної державної адміністрації до іншого місця. Це столична будівля, вона будувалась під столицю Харків в УРСР. Вона занадто дорога, коштує дуже багато, і для бюджету це буде велике поповнення. А чиновникам, я думаю, немає ніякої різниці, в якій будівлі працювати, головне в комфортних умовах для їхньої роботи. У нас на порядку денному питання, яке стосується навколо пам'ятника Леніна. Для цього ми запросили, щоб нам дали кваліфіковані і вичерпні відповіді, що стосується технічних характеристик цього об'єкту. І, скажімо так, після цього будуть надані відповідні доручення щодо підготовки необхідних заходів для того, щоб можна було вжити певних процедур і зробити так, щоб не було шкоди при знесенні пам'ятнику. Цей пам'ятник Василь Васильович вже сказав, значить, 21 метр з п'єдесталом, 8,5 метрів сама фігура. Скорее всего, я не могу это утверждать. Сейчас как раз дана команда, ищут все
материалы технического толка. Первое, самое главное, это топографическая съемка. Это тот документ, на котором видны все подземные коммуникации, включая трассы метро, включая газ, кабель и все коммуникации. Потому что просто есть опасность, во-первых, такой вес, фигура, скорее всего, цельная. Такой вес, во-первых, это прежде всего опасно для людей. Во-вторых, если технически это грамотно делать, то нужно просто к этой операции подготовиться. Давайте мы сделаем так. Вы, будь ласка, как пока что еще представники влади, нам завтра до 11:30. Давайте я закінчу, ви мене не будете перебивати. Гаразд? Я вас не перебував, ви мене не перебивайте. Давайте ви нам підготуєте експертний звіт, і ми його дійсно завтра зачитаємо і послухаємо думку харківської громади. Ми його демонтуємо і переносимо в інше місце впоследствии, или ми його просто, як ви говорите, пілимо, знімаємо і просто, так сказати, переплавляємо далі бронзу. Просто задача какая? Потому что это очень важно в техническом плане. Если опилить, разбить, раскорячить, это всегда можно, ломать и строить это. Нужно его снять, демонтировать и перенести в другое место, потому что действительно это для города имеет историческую ценность какую-то, имеет архитектурную ценность. Это, как бы там ни было, это история. Никто не говорит там поставить там и ходить там ему поклоняться. Но с точки зрения туризма, с точки зрения исторической ценности, я полностью поддерживаю коллег. Если мы здесь в этих вопросах расходимся, я предлагаю тогда проголосовать. Александр, спасибо. Мы сейчас можем с вами подписать документ, что памятник будет снесен до 12:00 понеділка. Я вважаю, что при відповідній роботі, це цілком можливо. Сашко, я не можу зараз сказати, і це буде неправильно. Давайте ми завтра це зробимо. Папери завтра. Чекайте. Давайте завтра зробимо, і ми завтра будемо розуміти, як це технічно зробити грамотно і вірно. А ви розумієте, що там нас чекає народ, я розумію. Який чекає рішення. І ми не можемо бути голослівні у нашому рішенні. І наше рішення нам треба підтвердити якимись документами. Дивіться, письмова з вашими підписами. Віддайте їм письмове заключення з вашими підписами. Ми завтра скажемо вам, що ми зробимо на протязі 3 годин 5 доби чи 2 діб. Ми, як наслідок нашої революції, хочемо мати відповідальну фахову владу без призначення, без кумовства і так далі, і тому подібне. Ми розуміємо складність ситуації в Харківській області, ми розуміємо те, що повний список там на всі посади ми не зможемо запропонувати, але тих людей, які ми за ці 2 дні будемо рекомендувати, Харківський Євромайдан вимагає прийняття відповідних рішень від подання до зараз єдиного легітимного більш-менш органу Верховної Ради про призначення на відповідні посади в Харківській обласній державній адміністрації. Я так розумію, що ви пропонуєте свій список осіб на зайняття певних посад в місцевих органах виконавчої влади, так? Так. Слово «корупція» має назавжди зникнути з усіх державних органів влади. І це наша основна задача – проконтролювати реально зараз всі фінансові потоки і всі моменти там, де можуть красти. І заявити відповідальність всім, що більше вони красти не будуть, навіть якщо будуть залишатися на своїх посадах. Це головна наша задача. Тому що, можливо, я зараз не кажу, всі відповідають своїм фаховим там, посадам і так далі. Але те, що я відповідальна, кажу, що ми неодноразово партія Демократичний Альянс розслідували, подавали справи в прокуратуру, які просто закривалися, про розкрадання. Тут є представник Андрій Руденко, представник ініціативної групи «Досить красти» в Харківській області. Він також може підтвердити мої слова, ми робили купу документів. Про те, що про підвищення проїзду незаконне абсолютно в харківському метрополітені, в харківському автотранспорті, про розкрадання коштів на дитячі будинки і так далі. Тут вистачить на купу, на таку кіпу, якщо не на таку. Тому оце головне, друзі, наша з вами задача.
взяти це під контроль. Да, я мало знаю. Я знаю точно, що значна частина повноважень, в тому числі дуже відповідальних повноважень, пов'язаних із забезпеченням конституційних прав і свобод громадян, покладених статтею 119 Конституції, лежить на голові обласної державної адміністрації. Тому ми, як відповідальні зараз громадяни, які забезпечили те, що в Україні не було диктатури, візьмемо під контроль з тим, щоб конституційні права і свободи громадян так само були дотримані в період оцього ситуації, поки немає голови обласної державної адміністрації. Друзі, я думаю, обов'язки губернатора просто логічно перерозподіляться між зараз тими людьми, які залишилися, і в межах їхньої відповідальності, яка у них залишилася від попередньої обласної державної адміністрації, і між громадськістю, яка відчуває відповідальність за те, що робиться і буде робитися в місті Харкові і в Харківській області. Thank you.